Добрий вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і з вами у студії ведучий «Подробиць» Олексій Фадієв та журналіст і громадський активіст Роман Бочкала. Тиждень після місцевих виборів. ЦВК досі продовжує рахувати голоси, і Україна опинилася в епіцентрі антикорупційного скандалу. Що означає скасування кримінальної відповідальності за недостовірне декларування? І чим завершиться протистояння президента і Конституційного суду? Саме про це та про наслідки місцевих виборів будемо говорити сьогодні у студії. Разом з нами народні депутати, експерти та традиційно наші онлайн-глядачі. Вітаємо вас. Так, нас добре чують. Отже, варто почати. Конституційний суд скасував кримінальне покарання за недостовірну декларацію майна чиновниками і визнав неконституційними майже всі повноваження НАЗК. Один із головних антикорупційних здобутків України, на думку багатьох, це реєстр електронних декларацій, і він напередодні припинив роботу, а доступ відновили лише після втручання президента. Сьогодні від самого ранку під стінами Конституційного суду палали фаєри, димові шашки, ну а Володимир Зеленський вже наступного тижня хоче звільнити частину суддів, які ухвалювали рішення. Отже, що це? Антикорупційний переворот чи початок судового майдану, як вже дехто каже, або спроба узурпації влади з боку суддів чи президента, чи, можливо, початок дострокової парламентської кампанії? Депутати від опозиційної платформи «За життя» були в числі ініціаторів подання до Конституційного суду щодо перегляду антикорупційного законодавства. Тож на чому ґрунтувалося ваше звернення? Юрій Бойко, будь ласка. Добрий вечір, уважаемые телезрители, добрый вечер, студия. Прежде всего, я хочу сказать о том, что действительно 47 депутатов подписали конституционное представление, потому что мы за последние 5 лет увидели имитацию борьбы с коррупцией. И на самом деле, что произошло? Были старые коррупционные органы, антикоррупционные органы, там, служба безопасности, полиция, прокуратура, налоговая администрация, и к ним добавились так называемые новые, на которые народ возлагал большие надежды, что они действительно будут бороться с коррупцией. Это антикоррупционное бюро, антикоррупционный вот этот комитет, это антикоррупционная прокуратура. И вот когда они были организованы, кстати, они в год нам обходятся примерно в 6 миллиардов гривен. Новый антикоррупционный орган. Так вот, оказалось, что вместо того, чтобы бороться с коррупцией, они начали бороться сами с собой. Мы все помним эти скандальные истории, когда взаимные обвинения в парламенте были со стороны антикоррупционного прокурора и руководителя НАБУ. Мы помним этот скандал с руководителем НАЗК, которая выписала себе там 250 тысяч гривен премии за сверхурочные работы. То есть люди поняли, что вообще идет имитация борьбы с коррупцией, а на самом деле... Почему мы дали подання? Потому что мы поняли, что любой человек, который, их миллионы в стране, который допустил ошибку при написании декларации, он может реально при политическом, значит, влиянии на эти органы, он может реально сесть в тюрьму, при том, что он мог случайно это сделать. То есть на самом деле произошла трансформация из органов, которые должны бороться с коррупцией, в органы, которые под внешним управлением призваны держать в узде элиту, украинскую элиту. А теперь по сути, что произошло. Антикоррупционный суд, Конституционный суд, который является высшим судом в нашей стране, принимает решение о неконституционности определенных моментов. Никто не отменял электронные декларации. Никто не вмешивался в борьбу с коррупцией. Просто судьи сказали, что не надо сажать, если человек ошибся, штраф, но сажать в тюрьму не надо, потому что каждый может, сложная декларация, каждый может иметь право на ошибку. И, казалось бы, в этой ситуации должен быть просто поправлен этот закон. Но последовал окрик со стороны тех, кто ввел это ручное управление над украинской элитой, внешних управленцев, которые не хотят терять рычаги управления над всеми, кто находится у власти сегодня. И, ну, не то, что у власти, а всеми, кто имеет отношение к законодательной власти, к управленческой, они хотят их держать в узде.
Последовал округ, и дальше произошло самое страшное. У нас не собирался Совет Безопасности, когда обострилась ситуация с эпидемией коронавируса. У нас не собирался Совет Безопасности по важнейшим вопросам, которые возникали в стране. А поэтому тут же собрался Совет Безопасности, и президент принимает решение, которое на самом деле является антиконституционным, внести законопроект о ликвидации, о увольнении судей Конституционного суда. Там есть 6 пунктов, по которым их можно уволить с работы. Ни один из этих пунктов они не нарушили. То есть что происходит? Сам гарант Конституции, идя на поводу своих внешних хозяев, пытается нарушить Конституцию и заставляет парламент это сделать. Я считаю, что сегодня, завтра, там, во вторник, по-моему, или в четверг у нас будет этот законопроект. Это будет, в общем-то, испытательный срок, испытательный, в общем-то, такой момент для парламента. Парламентско-президентская у нас республика, или мы, в общем-то, полностью находимся под какой-то непонятной диктатурой, даже не наших управленцев, а внешников, которые дали окрик и тут же начали увольнять судей. Поэтому мы категорически против этого попытки государственного переворота. Давайте называть вещи своими именами, инициатором которого является действующий президент. И сегодня наступил момент истины для парламента, будет ли он иметь свое политическое лицо. Вот что произошло. Пане Юрію, от, власне, голова Конституційного суду Олександр Тупицький сьогодні на брифінгу заявив, що антикорупційне законодавство треба вдосконалювати і що це має зробити парламент. Ви згодні з ним? А ніхто не проти. На самом деле, ми ведь уже, по-моєму, 6 или 7 трансформацій закону о боротьбі з корупцією пережили. И в прошлом парламенте, и часть уже в этом. Но увольнять судей из-за того, что они имеют свою позицию, это прямой путь к абсолютно диктатуре, которая ничего хорошего для страны не принесет. Это втянет страну в политический кризис в сочетании с местными выборами и эпидемией, с которой надо реально бороться. И это путь в никуда. Поэтому, на самом деле, вот вместо того, чтобы бороться с эпидемией, отвечать на вызовы бюджетные, отвечать на вызовы борьбы с бедностью, нас сегодня втягивают в политический кризис руками гаранта Конституции, втягивают в политический кризис, который может закончиться, в общем-то, непредсказуемыми последствиями. Дякую. Дякую, Юрій Бойко. Олександр Качура, цікава ваша думка. Голос монобільшості. Так, як представника монобільшості по ситуації в цілому. І от, зокрема, у мене таке питання, а чи не поспішило НАЗК закрити реєстр Е-декларації? От виглядає ситуація так, що саме цей факт, він якось спровокував таку бурхливу реакцію наших міжнародних партнерів. Знаєте, тут потрібно розібратися в самому початку, потрібна ли нам антикорупційна інфраструктура і потрібно ли боротися з корупцією. Думаю, що люди, які знаходяться по ту сторону екрану, вони всі скажуть, однозначно потрібно. Ефективна ли та антикорупційна інфраструктура? Я думаю, що і по цю сторону екрану всі скажуть, що боротися треба. Люди всі, ми можемо навіть запитати, хочуть, щоб в Україні не було корупції. Ефективна ли ці антикорупційні всі органи, інфраструктура? Ну, на мій взгляд, однозначно ні. Вони показали повну свою неефективність, недієспособність, затрати великі з бюджету. НАЗК, на мій взгляд, поступило абсолютно політично. Не було ніяких, мабуть, правових оснований для того, щоб закривати реєстр. І таким образом хотіли надавити на власть, показати всьому обществу, що от вони не согласні з тим рішенням Конституційного суду, яке якоби, вроді би, забирає у них повноваження. Мог ли президент вносити таку законодательну ініціативу? Ну, безусловно, мог. Але, як сказали колеги, у нас парламентсько-президентська республіка. І іменно парламент буде приймати рішення, які закони, точнее, законопроекты станут законами. Поэтому мы будем собираться на заседание фракции. Уже в понедельник у нас уже по информации предварительно должно состояться такое заседание. На нем принимать решение за, против, кто будет поддерживать. Лично я вижу совсем другой выход из этой ситуации. Я буду предлагать офису президента, президенту, так как у нас было когда-то с освобождением от ответственности, антиконституционным признан ответственности за незаконное обогащение. Президент внес законопроект, мы проголосовали его в первом, втором чтении и поставили все на свои места. Будьте здоровы. Так что я думаю, что вот у нас должна быть тоже здоровая система правовая. Мы примем необходимые законы. Точно антикоррупционная инфраструктура, она будет работать. И мы найдем правовой механизм для того, чтобы эту ситуацию регулировать. НАЗК тоді поспешило. НАЗК поспешило, але чомусь ДБР викликають голову Конституційного суду, а не голову НАЗК.
якого б мали спитати, чому ви закрили реєстр? Може, треба було порадитись, розтлумачити це рішення перед тим, як закривати? Я направив депутатське обращення руководителю Національного антикорупційного протидії корупції агентства, щоб він дав пояснення, на якому основанні були закриті реєстри. Тому що які були правові основання, або це була самодіяльність для того, щоб частина суспільства, яка підтримує так звану антикорупційну інфраструктуру, возбудилась, либо были какие-то правовые основания. Скажу вам свою точку зрения, наверное, правовых оснований не было. Поэтому точно президент Зеленский в правильном пути. Он сказал о том, что у нас должна быть дееспособная антикоррупционная инфраструктура. Мы не можем допустить того, чтобы коррупционеров не привлекали к ответственности. Но мы должны таким образом посоветовать президенту сделать, чтобы это было все в соответствии с Конституцией и в соответствии с действующим законодательством. Чтобы это не привело к тому, что у нас будет конституционный кризис, а после этого и политический кризис. Мы точно, как парламентарии, этого не допустим. Пане Олександре, можна більш широке запитання? Поправте мене, якщо я не правий. Але чи правильно я вас почув і зрозумів? Ви підтримуєте рішення Конституційного суду? Я як законопослушний гражданин, я не можу підкорятися рішенню Конституційного суду. Це, во-перше, це як юрист, це нормально. Но мені воно може не нравиться. Мені може не нравиться те, що відміняють якісь антикорупційні норми. Президента. Но в то же время ми повинні усовершенствувати законодательство. Я буду предлагати президенту альтернативний варіант рішення даної проблеми, яка сложилась. Альтернативний. Я не вижу сейчас объективно необходимое количество поддержки голосов в парламенте за тот законопроект, который был внесен президентом, на который он, безусловно, имеет право. И я точно поддерживаю президента в том, что он хочет, чтобы антикоррупционная инфраструктура была рабочей, и чтобы все-таки у нас не ухудшались отношения с евроатлантическими всеми нашими партнерами. То есть вы голосуватимете за законопроект, я правильно понимаю? У нас есть такой орган, который называется фракция. Если 70% фракции будет поддерживать необходимость голосования этого законопроекта, мы должны будем подкориться этому решению. Но я уверен, что я смогу убедить часть ту фракции, которая еще не определилась, в том, что мы должны разработать альтернативный механизм. Если у Конституционного суда есть какие-либо претензии к части, к каким-то пунктам законов, так называемых антикоррупционных, мы можем внести альтернативные законопроекты, чтобы они соответствовали Конституции, согласно решению Конституционного суда, и проголосовать их в парламенте, и возобновить те пункты, которые сейчас утратили свою конституционность и силу. То есть вы плануете выступить таким себе стабилизатором ситуации, правильно? Я думаю, что мы должны принимать мудрое решение в любом случае. То есть оно должно быть таким, которое бы соответствовало и духу борьбы с нашей ситуацией, которая сложилась с коррупцией, но при этом она строго соответствовала Конституции. И это не привело к тем последствиям, которые может привести все-таки такая дестабилизация конституционной и политика права. Зрозуміло. У мене питання до Артура Герасимова. Чи поділяє Європейська солідарність оцю думку, що антикорупційні органи працюють неефективно? І ваша особиста думка щодо рішення суду? Ну, одразу відповім, не поділяю. І що хотів би сказати? Європейська солідарність категорично негативно відноситься до будь-яких нападів на антикорупційну інфраструктуру і до будь-яких утисків антикорупційної інфраструктури. І я думаю, тут не треба нікому пояснювати, що в нас наше відношення до того рішення суду, яке було озвучене. Але два моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Перший момент. Знаєте, виникають обґрунтовані підозри, що це рішення тільки озвучувалося в Конституційному суді, а писалося, на жаль, в офісі пана Зеленського. Я поясню, чому я роблю такий висновок. Перше. Ви знаєте, от тут сидять народні депутати попереднього скликання, так ми вже 5 років декларуємося, і ну, це речі, які ми робимо спокійно. Але сьогодні перший рік, коли мають і мали задекларуватися слуги. Вони дуже бояться того, що вони написали чи не написали в своїх деклараціях. Це перше. Друге питання. Дивіться. Якщо пройшла чітка інформація від одного з суддів Конституційного суду, що на нього перед прийняттям таких рішень тиснули з Банкової. Третій момент. Ви всі бачили інтерв'ю пана Рябошапки на 100% свого прокурора пана Зеленського про те, що без Зеленського це рішення не обійшлося. Я закінчу. Колись свій, вже, мабуть, не настільки свій. Четвертий момент, дуже важливий. Ви знаєте, це все елементи одного ланцюжка. Про безвіз же почали не сьогодні говорити і не вчора, а місяць чи два тому, коли влада і команда пана Зеленського почали тиснути на НАБУ,
почали тиснути на САП, сформували повністю ручну свою комісію по обранню нового очільника САП. Ну і це елементи одного ланцюжка. І наостанок. Ви знаєте, ну, лідер вашої політичної сили теж говорив про загрозу для безвізу. Дивіться, я думаю, що люди вже забули, що коли незаконно розганяли парламент попередній, да, то журналісти, якраз розслідувачі, вскрили контакти офісу пана Зеленського, його контроль над Конституційним судом. І наостанок. Що стосується рішення, то я думаю, парламент зобов'язаний наступного тижня, в найближчі дні, прийняти відповідний закон і все повернути на місце. Але що стосується того, що пан Зеленський хоче зробити відносно Конституційного суду, оце є прямий шлях до Росії з Кремлем чи до Білорусі з Лукашенком. Тому що це є дійсно повна узурпація влади. Я думаю, що Янукович зараз питає, а що так можна було зробити? Тому що то, що робить Зеленський, це в кращих традиціях, вибачте, Білорусі, Росії і Північної Кореї. Але вам хочуть відповісти. Я чув точно репліку від пані Олени Мошенець. Да, дякую дуже за запрошення, за можливість висловитися. Я якраз працюю в комітеті з антикорупційної політики, і мені, мабуть, як нікому відомо, яке ставлення дійсно до антикорупційних органів. Дійсно, є дуже багато питань, і я тут не можу не погодитись. Дійсно, витрачаються великі кошти. Але це та сама, це ті самі структури, де, знаєте, неможливо вирахувати економічний ефект від інвестицій. Ми не можемо сказати, що ми вклали гривню, а хочемо отримати 10 гривень. Умовно, це так не працює. Але я хочу наразі сказати не про це. Дивіться, в цього питання з корупційним, з конституційним, вибачте, судом є два моменти. Перший – це політичний, а другий – це дійсно юридичний. Я зараз про політичну складову скажу. Якби та форма, в якій це рішення була ухвалена згідно всіх регламентних та процесуальних норм, що мається на увазі, терміни, протягом яких розглядалось це рішення, закрите засідання, конфлікт інтересів самих суддів, які мали по тій самій статті, це стаття номер 366.1, яка з'явилася якраз дійсно 14-16 рік, недостовірне декларування, що мається на увазі. Якщо було здійснено особами, уповноваженими на здійснення функцій держави та місцевого самоврядування, недостовірне декларування, тобто, іншими словами, обман щодо їхніх статків, щодо їхніх активів, дійсно, за це передбачена відповідальність. Кримінальна, яку відповідно зняли, адміністративна, хочу в цифрах озвучити, скільки вона становить, там приблизно 42-51 тисяча гривень. Якщо подивитись на статки, це, можна сказати, нічого, або там громадські роботи. Що відбувається? Якби форма не викликала такий суспільний, скажімо так, ажіотаж, то, можливо, це рішення ми б сьогодні навіть з вами не обговорювали. Але те, в якій зухвалій формі це було здійснено, дійсно, це мало викликати резонанс. Це викликало резонанс президента, який, хочу нагадати, відреагував одразу, хоча саме рішення з'явилось через, там, буквально через добу. Це викликало резонанс суспільства, це викликало резонанс міжнародної спільноти. Це одна частина. Як вирішувати питання? Тут однозначно потрібно вирішувати в юридичній площині. Ніяких інших не може бути способів. От пан Олександр, мій колега, буде пропонувати, я так розумію, якийсь альтернативний законопроект. Так? Одна, наприклад, із думок, яка також є, це можливість звернутися до Конституційного суду з тим, щоб вони дали відстрочку для виправлення в законодавчому полі цього рішення. І так, наприклад, по попереднім рішенням з Національним антикорупційним бюро саме так і було – де був даний термін на виправлення законодавчих, скажімо там, колізій. Не буду зараз те. Але те, що говорить пан Герасимов, за усієї поваги, що нібито Зеленський має якийсь вплив на Конституційний суд, ну, вибачте, я тут не можу не реагувати інакше. Тому що, якщо ви подивитесь на біографії тих людей, які там зараз працюють, то ви побачите, що ці люди мають відношення пряме або до п'ятого президента, так? Або до четвертого президента. Без прізвищ. І хочу звернути ще таку цікавий момент. Оця стаття, вона з'явилась дійсно в Кримінальному кодексі раніше, 14-16 рік, але, ну там з поправками. Але чому саме зараз Конституційний суд робить такий крок і нібито лунають звинувачення до Офісу Президента? Я правильно Хоча саме розумію, Офіс Президента. Що для Офісу Президента це рішення було неочікуваним.
А мені достеменно невідомо, скажімо так, які були попередження. Але я точно знаю, що представник президента в Конституційному суді і представниця Верховної Ради не були допущені на це засідання. Це перший момент. А другий момент, це вже не перше засідання Конституційного суду, коли саме їх не допускають. І ми стосовно цього... Офіс президента не бачив проєкту цього рішення. Скажімо так, я не є очима Офісу президента. І не можу сказати, бачив чи не бачив, це потрібно запитати у них. Але та реакція, якою була, це та реакція, яка має бути в країні, яка реально декларує, що вона бореться з корупцією. Розумієте, корупція – це ракова пухлина. Будь-яка хіміотерапія має побочні так звані ефекти, вони неприємні. І це те, що ми бачимо, скажімо так, у реакціях тих, хто не хоче боротися з корупцією, або декларує, що нібито він хоче, а насправді не хоче. Тому ми повинні розуміти, що супротив буде великий. Але те, що проблема є, це раз. Друге, має бути дійсно повага до інституції, як Конституційний суд. Тут немає жодних заперечень. Але ті люди, які там знаходяться сьогодні, і той спосіб, в який вони приймають рішення, отут у нас дуже велике питання. І для нас особисто, як для фракції влади, зараз дуже важливо показати всім, що ми можемо в правовий спосіб вирішити це питання. Ми можемо цим способом показати, що ми працюємо ефективно, і ми можемо дійсно в консенсусі знайти те правильне правове рішення. І хочу також ще нагадати всім присутнім, що дійсно рішення Конституційного суду не завжди всім подобається. Але коли четвертий президент, так би мовити, купив білет до того місця, де він зараз знаходиться, теж дуже сильно критикували рішення Конституційного суду тоді. І завдяки саме тому рішенню п'ятий президент став п'ятим президентом, а деякі політичні сили прийшли до парламенту. Тобто не потрібно звинувачувати точно Зеленського в цій ситуації. Я відреагую дуже коротко. Сьогодні Центр протидії корупції, ви знаєте, одна з найповажніших установ в цій сфері, вона написала 4 судді, які не проголосували за це рішення. Пан Головатий, призначений Петром Порошенком, пан Лімак, призначений Петром Порошенком, пан Первомайський, за якого голосувала фракція блоку Петра Порошенка, і 4-й суддя, призначений Порошенком. Так що треба говорити об'єктивно. А можна ще один цікавий факт? Дивіться, після того, як реєстр відкрили декларацій, виявилось, що там є вже зміни. От я не хочу зараз знову таки робити акцент на окремих прізвищах, але якимсь дивним чином, поки від суспільства, від журналістів, на цілу добу закрили реєстр електронних декларацій, а частина суддів внесла туди зміни щодо своїх доходів. А як вони могли внести зміни до закритого реєстру? А також лідер однієї з фракцій, не буду зараз говорити, хто саме, я думаю, цікавий анонс, будемо слідкувати за новинами. Олександр Попов стягнув руку, потім наступний пан Івченко. Тут немає, просто хто може бути бенефіціаром цих всіх процесів? Я вірю, що цим може бути бенефіціаром Петр Олексійович Порошенко і його партія. Тому що, во-первых, почитати состав, всі мають відношення до президенту. Почему это нужно? Потому что предыдущая власть, она и как раз боится того, что их привлекут к ответственности по этим статьям. Во-вторых, дестабилизация ситуации в стране выгодна для того, чтобы люди вышли на улицу, для того, чтобы дальше продвигать свои понятия, все это Россия, реванш и все остальное, потому что другого же ничего предложить не могут. В этом и проблема. Поэтому однозначно мы не допустим дестабилизации. Порошенко не можно. Давайте не будем политизировать, давайте по сути. Повертаемся, друзья, давайте вот без политики, да, вот вы правильно говорите, не будем о политике. Давайте вспомним, это что, первое вообще решение Конституционного суда в нашей стране? Ну, конечно, нет, да? То есть было же много решений. Какой механизм реакции на такие решения? Это вот как Александр правильно говорит, меняется законодательство, вносятся поправки, в соответствии Конституции нет проблем. Вот если бы таким путем события развивались вот последние дни, именно таким нормальным путем, ну не было бы этого конфликта. Но президент, это мое глубокое убеждение, его несколько раз подставили. Ну, прежде всего, подставили вы, Артур, извините, ваша политическая сила, когда вы эти законы приняли, зная, что они не соответствуют Конституции. Я хорошо помню, когда дискуссия на различных каналах была в ходе принятия этих законов, и все, как один эксперт, говорили,
принимаются законы с нарушением Конституции. До этого времени Конституционный суд не принимал решения. Сегодня он это принял, и это первая подстава, которая произошла несколько лет назад. Теперь вторая подстава. Реакция президента должна была быть абсолютно адекватная, цивилизованным путем, дискуссии с Конституционным судом, с парламентом и принятое найденное решение. Но получилось, что он начал говорить о незаконности решения Конституционного суда. Конституция вообще запрещает на эту тему комментарии давать, потому что это решение обязано для исполнения всех, в том числе и президента Украины. И третья подстава, на которую попался Владимир Александрович, это то, что он предлагает сейчас законопроект, который опять же нарушает Конституцию Украины. А президент Украины – это лицо, которое должно хранить Конституцию. Нравится ему что-то или не нравится, но он должен на страже стоять. Вариант один. Вот правильно коллеги говорят, я вот двумя руками за то, что они говорят. Нужно сесть всем участникам процесса, включая политические партии, оппозиционные тоже, и договориться, как выйти с этой ситуации. Потому что цель борьба с коррупцией – это вызов от общества к власти. И власть обязательно должна эффективно над этим работать, но в конституционный способ. Дякуємо. Слухайте, дякую. Мені стало цікаво, взагалі, чи існують закони, які не містять якісь порушення, положення, в яких щось не порушають. Які б були трактовані конституційним судом, як абсолютно конституційні. В медицині немає здорових пацієнтів, є недообслідувані. От мені здається... Так, можливо. От, пане Івченко, ваша думка. Так ось, пане Роман, продовжуючи вашу думку, я скажу, що з 2014 року, так трапилось, коли ми в гонитві за результатом приймали законопроекти, які порушують основний закон. Ви зараз говорите про електронне декларування, а ви забули про медичну реформу. Безкоштовну медичну реформу скасували. А ви забули про трудовий кодекс, де ми повністю скасували вихід на пенсію людям заднім числом. Тобто шахтарі працювали, знали, що вони працюють на забруднюючій професії, а їм сказали, ні, тепер ви будете працювати 30 років. Хоча по закону вони мали це робити там 15. А ви забули про пенсійну реформу, де відразу на 10 років підняли пенсійний стаж. І ми про це ж говорили, що це порушення основного закону Конституції. Неможливо задніми датами змінювати законодавство. Те ж саме відбулося і з електронним декларуванням. Я тут повністю погоджуюсь. Є політична площина, і всі ми розуміємо, що в політичній площині чиновники мають декларувати. Цей реєстр має бути, і це нормальна антикорупційна політика. З цієї точки зору я погоджуюсь з колегою, коли ми мали сісти і повністю прийняти закони, які б виправили дану ситуацію. «Батьківщина» запропонувала відразу два законопроекти, де виправити відповідну ситуацію. А тепер є технічна площина. А що ми будемо робити з усіма іншими законами, які ми приймали в гонитві за результатом? Медична, пенсійна, трудовий кодекс і так далі. Земельна реформа – це теж буде на виході. Оце є глобальна і колосальна проблема. Тому що, борючись за безвіз або за якісь там ефемерні кошти МВФ, ми повністю порушували основний закон Конституції. Основний закон, який є в Україні. В цьому є велика проблема. І тут ми побачимо розподіл людей. Одні, які технічно бачать порушення і звертаються. Отут є депутат, який підписував одне подання. Я підписував по медичній, по пенсійній і по трудовому кодексу. В тому числі, як і мої колеги з «Батьківщини». І я впевнений в тому, що коли буде і по землі, ми теж саме робили. І я впевнений в тому, що коли Конституційний суд прийме законне рішення, такий же буде галас. А хто цей галас робить? Ті, які торопили тодішню владу приймати закони. Вони не зважали на основний закон. І це є проблема сьогоднішнього законотворчого процесу і фактично те, що ми з вами наробили з 2014 року. Так, дякую. Пане Юрію. Знаєте, от щоб не сложилось мнение у людей, які зараз нас слушають, що ми от как-то хотим затормозить процес борьби з корупцією, как-то от отстоять от какие-то закритість от електронного декларації. На самом деле мы против того, чтобы Конституционный суд использовался. Вот у нас должен быть какой-то моральный авторитет в стране. Это Конституционный суд, который следит за тем, чтобы соблюдалась Конституция. И вот когда 17 июля 2018 года Конституционный суд принимает решение вернуть льготы чернобыльцам, которые забрали одним махом в декабре 2014 года. Решение абсолютно четкое, однозначное, которое должно исполниться в тот же момент. Оно не исполняется уже несколько лет.
То есть вот это избирательно. А здесь, как только Конституционный суд принимает решение, действительно, НЗК тут же закрывает реестр, чтобы создать конфликт, тут же собирается Совет Безопасности. Вот я в этом вижу то, что это был некий окрик со стороны, вот степень внешнего управления нашей страной. То есть вот ему сказали, там, президенту действующему, его офису или кому-то из них, что вы там немедленно принимаете решение, иначе у вас там не будет без визы, там, денег, еще чего-то. И они тут же бросились выполнять. Это на самом деле очень опасно и позорно для страны. Вот в этом основная опасность. Не может руководитель страны вот так дергать его, и он тут же принимает решение, которое противоречит его же обязанностям. Вот это прямой путь к политическому кризису, который надо избежать. Поэтому очень важно, чтобы, еще раз хочу сказать, чтобы парламент проявил свое лицо и принял действительно решение, которое не позволит страну втянуть в политический кризис, который может закончиться непредсказуемыми последствиями. Якщо немає коментарів, умовно, більшості, то я... Давайте коротко, і потім експерт Анастасія Рагімова, вона ще не говорила. Я би таки послухав. Дуже коротко, просто для глядачів. Розумієте, саме питання, що ми тут обговорюємо Конституційний суд, це вже проблема. Це інституція, яка не має взагалі обговорюватись. Взагалі, це люди кристально чисті і інституція кристально чиста, рішення якої є остаточним і не підлягає перегляду. Тобто, розумієте, проблема в тому, що в нас ця інституція не працює. І тут коріння набагато глибше. Тут коріння по всій судовій системі йде, про довіру взагалі до судової системи. І ми можемо тут скільки завгодно обговорювати, подобається нам те чи інше рішення, не подобається. Я думаю, колеги більш досвідченіші, вони наведуть купу прикладів. Да? Звичайно, коли в якийсь період певним політичним силам це може подобатися і не подобатись. Але що треба знати? Нам треба зараз, враховуючи такий, можливо, навіть це історичний в певному сенсі момент. Будь ласка, ближче до суті, будь ласка. Ближче до суті. Нам потрібно зараз показати такий механізм, щоб в майбутньому в нас до Конституційного суду не було жодних взагалі питань. Так тут до НАЗК питань, мені здається, більше. Чому реєстр закрився? Ну, моя особиста думка, що НАЗК виконало рішення суду з юридичної точки зору, а рішення це потрібно було виконати негайно. Мовно кажучи, вони виконали це рішення. Дякую, пані Олена. Пан Микола, ви таким лихим оком спостерігаєте за дискусією. Ви знаєте, мені понравилась сьогодні одна шутка в інтернеті в відношенні того, що спрашують, можна у вас посмотреть «Ігру престолов»? Говорить, откуда ви? З України. Говорить, вам буде скучно. От у нас ще не закінчився підсчет голосів на місцевих виборах, а у нас уже новая топ-новость. Мы еще не знаем окончательно там всех, кто победил, расклады в местных советах. А у нас уже новая топ-новость в отношении ситуации, но абсолютно кричащая. Вот то, что хочет сделать президент, вот, честно говоря, мне кажется, что его зомбировали и толкают просто к импичменту и каким-то очень плохим вещам для нашей страны, потому что прямым законопроектом распускать Конституционный суд, вы так красиво говорили о том, как нужно вирішувати в юридичній площині. У нас є законодательна, исполнительна і судебна ведь власті. І їх повноваження чітко определені. Президент є гарантом Конституції, він має слідити за тим, щоб Конституція чітко виконувалась. Этим действием он однозначно идет на ее нарушение. Если мы говорим о том, что нужно внести изменения в законодательство, их нужно вносить. Но самое главное, вы знаете, для меня дико, вот Юрий Анатольевич упомянул решение Конституционного суда, которому уже 2 года, которое не исполняется, а совсем недавно решение административного суда в отношении руководителя господина НАБУ, господина Сытника, и в открытую говорит министр юстиции, я его не буду выполнять. Не может быть для государства, он его открыто сказал, что он его не будет выполнять. Не может быть такого чтения, это решение суда хочу выполнять, это решение суда не хочу выполнять. У нас будет не государство, а Бог знает что. У нас правовой нигилизм процветает. И, к сожалению, если сейчас не остановиться, нас ждут крайне негативные последствия для страны на всех уровнях. И это, вот это самая большая проблема, потому что закон, если гарант Конституции впрямую, исходя из революционной целесообразности, из чего-то. Я очень уважаю господина Герасимова, но последний раз такое делалось с Конституционным судом.
в 2014 году для того, чтобы узаконить президентство Ио Турчинова, для того, чтобы дать ему возможность вроде сделать вид, что он легитимный руководитель страны. И сейчас, не забывайте про расстрелы на Майдане. Вот не забывайте. А вы расследовали расстрелы на Майдане? Мы знаем, кто за них отвечает, кто убивал людей. Никто не понес ответственность за это. И, к сожалению, господин Зеленский сейчас в намного более простой ситуации для страны, в искусственной ситуации для страны, идет по этому же пути. Анастасія Радімова, давайте послухаємо експерта. Фактично, ви як і політолог, і юрист, ми тут двох площинах говоримо, політичний і юридичний. Монобільшість зараз чекає випробування на єдність, я так розумію, оце голосування. Ще не знаємо, за який законопроект, може їх буде декілька. На професійну єдність, я б сказала. На професійну єдність і, мабуть, все ж таки політичну. Так от, а якщо буде провалене голосування, що очікує на монобільшість? Ну, начнем с того, что никакой трагедии нет, электронное декларирование никто не отменял. Отменили только саму возможность допущения ошибки. А давайте честно говорить, у нас большинство тут депутатов заполняли эту декларацию, я тоже когда-то заполняла. Это, ну, на самом деле, там все прописано так, что невозможно ее не допустить, эту ошибку. Вот я честно говорю. Это квест, квест такой. Да, на самом деле. И для чего это все было сделано? Вспомните, 2014-2015 год. Надо было вытаскивать страну реально из руин, в которых она оказалась. Под давлением внешних факторов было принято решение ввести антикоррупционные органы для того, чтобы получить деньги, для того, чтобы получить транш. Что мы имеем? Мы имеем, для наших зрителей, мы говорим НАБУ, НАЗК, для них это очень сложное понятие. Мы имеем, НАЗК это тот крючок, который должен заглотить политик, то есть он уже становится потенциальной жертвой, его уже, в принципе, взяли в оборот. Он может совершить в любой момент ошибку. И как это работает? Если ты сельский голова и забыл какой-то сарай там внести, то тебя могут вызвать на допрос. А если ты топ-чиновник, то в принципе ты можешь на допросы не попасть. Я привыкла говорить фактами. Смотрите, много у нас посадок. Кто-то сидит, я лично не вижу. Какое довичное увязывание, когда у нас вообще в принципе никто не сидит за коррупцию. Ну, давайте с этого начинать. Так вот, НАБУ захватили, НАЗК захватили крючок для зрителей запобегания коррупции. Национальное агентство запобегания коррупции. Заполнили декларацию. Априори мы уже становимся жертвой для того, чтобы нас могли вызвать по какой-то ошибке. Дальше, НАБУ. Если ошибка есть, нас вызывают антикоррупционное бюро. И уже дальше начинает создавать нам неприятности. Дальше идем в антикоррупционную прокуратуру. И дальше вишенка на торте идет уже Верховный антикоррупционный суд. Все это было сделано не для борьбы с коррупцией, а для того, чтобы контролировать людей, которые волей случая попали в политику. Я знаю людей, которые являются руководителями мелких госпредприятий, их вызывали даже по поводу несчастного кредита. Вот, например, руководитель предприятия забыла указать кредит в 200 тысяч гривен, она делала ремонт в своем доме. Ее вызывали по поводу этого кредита и уже угрожали там, и штрафами, и всем на свете. То есть за счет того, что эта система была принята в попыхах, нужно было срочно получить безвиз, получить такой бенефит, да, для граждан, показать эффективность своей власти, для того, чтобы получить элементарно кредит от МВФ под давлением. Это все было в попыхах принято, а теперь, конечно, это нужно как-то привести в нормальные состояние. Добре, пані Анастасія, це ваш погляд на проблему. Тепер скажіть інше. Все ж таки, ви політичний експерт, і хотілося б дізнатися. От дивіться, якщо в понеділок, чи коли, вівторок, так, наступного тижня, монобільшість не проголосує за законопроект президента, що це буде означати для Верховної Ради, для взагалі політики в країні? Чи буде це означати, що президент більше не контролює свою фракцію в парламенті? Давайте чесно говорити, монобільшинство вже не монобільшинство. Может, кто-то знает из присутствующих, может, кто-то не знает. Монобільшість скажете. Мы это видим по голосованиям. Нужно говорить фактами. Все понимают, что есть определенные группы влияния. И как они будут голосовать, будет зависеть от того, какая команда. Но мы знаем примеры, когда они консолидованно выступали, и это было. У нас мова законопроекту 226. Ми знаємо приклади консолідованого виступу, я маю на увазі консолідованого голосування і так далі. А цього разу що буде? Я думаю, что голоса не соберутся. Во-первых, есть игроки рынка, которым, в принципе, невыгодно, чтобы эти голоса собрались. И они будут качать эту ситуацию. Во-вторых, посмотрим... А ці гравці ринку, вони належать, наприклад, до фракції чи до цієї політичної сили? Вони мають стосунок до неї? Звісно, належать. Що ви кажете ще раз? Имеют ли отношение эти игроки к фракції, політичній силі, влияние на нее?
Як ви вважаєте? Звісно. Як фамілія? Ну, відповідь є, так. Ми не ну, я не буду просити я вас назвати когось, так? Ні, мені цікаво просто розпитати, ви розумієте? Я читаю, я просто завжди смотрю по голосуванню. Якщо раніше, перший день голосування, я пам'ятаю, всі як за типографським станком голосували за слухайте, давайте, все ж таки, самий кращий рейтинг довіри до влади показують результати місцевих виборів. Давайте, зараз ми вже ближче до теми виборів. Короткий коментар, ми встигнемо? Большинство есть. Понятно, что та антикоррупционная инфраструктура, которая создавалась, она была создана с ошибками. Мы эти ошибки однозначно исправим. Я хочу обратиться сейчас ко всем людям, которые смотрят наш эфир. Никаких сигналов от наших международных партнеров нет о том, что не будет транша кредита МВФ. Фейки, которые распространяют о том, что будет аннулирован безвиз. Процедура не начиналась, и для этого нет оснований. У нас со всем миром абсолютно нормальная коммуникация. И то, что произошло с Конституционным судом, мы однозначно решим правовым путем. Если говорить о том, есть ли у нас монобольшинство, есть ли фракция, мы в понедельник соберемся и примем консолидированное решение выхода из этой ситуации. Дякую, пане Олександре. У нас дуже мало часу, менше двох хвилин. Безвіз, вони говорять так само про загрозу втрату безвізу, не розуміючи ситуацію. Так само, як вони сказали, що вони майстри спорту чи чемпіони по боротьбі з коронавірусом. Ви бачите, що зараз не так. У нас менше двох хвилин. Я буквально зараз дам інформацію, ми підемо на реклами. Ми зараз просто переходимо до теми місцевих виборів. Вона безпосередньо пов'язана з майбутніми виборами до парламенту, коли б вони не сталися. Вже наступного тижня Центральна виборча комісія має оприлюднити результати голосування, і поки немає навіть попередніх цифр, рахують голоси на місцях, можна точно сказати, що явка була найнижчою за всю, напевно, історію України, щось там близько 37%. Що, окрім коронавірусу, вплинуло на голосування, і все, про що свідчать попередні результати, про це все ми поговоримо у наступному блоці після короткої реклами. Не перемикайтеся, ми повернемось. Так, пауза буде коротка. Вечір усім тим, хто щойно приєднався до нас на телеканалі «Інтер». В ефірі друга частина спеціального проєкту «Подробиць мир чи війна». І в ній ми говоримо про місцеві вибори та їхні результати для України. І одразу почнемо... До виборів? Да, до виборів. Дивіться, вже наступного тижня Центральна виборча комісія оголосить результати. Годину тому вони повідомили, що до повного підрахунку, до 100% залишилося 0,2%. Тобто наступного тижня ми матимемо це оголошення, яке чекають усі. Поки що ми знаємо точно одне. Явка найнижча за всю історію. Я про це вже говорив, але варто повторити. 37%, щось близько, 36% з копійками, так? І я би хотів звернутися до пана Юрія Бойка з коментарем. Що, окрім коронавірусу, на вашу думку, вплинуло на результати, не на результати, а на таку явку, на те, що ми мали, на ту картину голосування, яку ми мали цього року? Ну, дійсно, у нас візитна карточка, одна з особливостей цих виборів, це низька явка, приблизно на 10% ніж, ніж аналогічні вибори 2015 року. Але, на самом деле, я хотів би начать с того, что сказать вообще нам надо всем спасибо людям, что они вообще пришли. Потому что в той обстановке давления и вот такой психоза, скажем прямо, связанного с эпидемией, придя на избирательный участок, человек уже совершал поступок, это акт гражданского мужества. Вот я был на выборах в Луганской области, потом проехал еще 7 участков, посмотрел, как голосовали люди, как организовано было. Выборы сложные были, потому что обстановка тяжелая, психологическая, раз. Второе, очень сложные бюллетени. В областях получали люди от 3 до 5 бюллетеней. Я сам был свидетелем, когда людям против преклонного возраста очень тяжело вообще разобраться. И члены избирательной комиссии, они им объясняли по 5-10 минут, как надо заполнить бюллетень. Перерывы на дезинфекцию избирательных комиссий, это надо было сделать. Вот все вместе это затруднило и, в общем-то, сделала так, что
явка низкая, но люди, тем не менее, пришли, и выборы состоялись. Нарушений на выборах было очень много. Начиная от прямого подкупа избирателей и кончая тем ноу-хау, которое появилось именно на этих выборах, это скупка членов избирательных комиссий. Потому что до этого такого не было. Мы ведь знаем, что партии, которые присутствуют здесь, парламентские, они дают своих представителей в избирательные комиссии, где территориальные, участковые. А дальше вступает дело так называемая жеребьевка. У нас в стране 400 технических партий, они участвуют в жеребьевке, и от них кто-то выпадает как член комиссии. И вот их в основном, конечно, покупают. И появляется ситуация, возник вот именно на этих выборах, когда собиралась территориальная избирательная комиссия, я знаю много примеров по городам, и просто тупо в угоду тому, кто скупил там большинство, не регистрировала партию, кандидата, кандидата в мэра, кандидата в ОТГ, и таких случаев сотни. Поэтому нам придется менять законодательство. Потому что таким образом формировать избирательные комиссии, уже все поняли, что это хороший в кавычках, механизм, и нам придется сделать так, чтобы комиссии готовились и контролировались так, чтобы этих злоупотреблений не было. И последнее, что я хотел сказать по выбору. На самом деле, выбор сейчас самая главная задача, это как можно быстрее закончить подсчет голосов, потому что считают уже неделю. Постоянно идут какие-то пересчеты, постоянно идут попытки дописать кому-то, дочертить что-то, и мы очень много знаем примеров, мы обращались в правоохранительные органы. Я надеюсь, что будет соответствующая реакция, чтобы не было такого в будущем. Но главное не в этом. Как можно быстрее новой местной власти. Надо найти баланс с центральной властью, потому что у нас на улице все врачи мне говорят, что в ноябре, в декабре будет просто тяжелейшая ситуация с эпидемией. Нам надо принимать решения по борьбе с эпидемией. Вот мы 20 октября... Все фракции проголосовали, 308 депутатов проголосовали постановление по борьбе с пандемией, где четко расписано, кому что делать, в том числе правительству, выделение денег, выделение ресурсов, меры. Все это осталось на бумаге. Ничего не сделано. Правительство даже не пошевелилось. И вот если у нас парламентская республика, мы должны принять меры, иначе разогнать это правительство. В противном случае... Если люди начнут задыхаться на улицах и их будут выталкивать с больниц, то разгонят парламент и будут абсолютно правы. И мы, поэтому можно быстрее закончить выборы, собраться в парламенте и принимать решения, которые позволят бороться с эпидемией. Это сейчас задача номер один. Вторая задача – принятие бюджета. Ведь у нас бюджетный процесс на следующей неделе, он был задержан из-за коронавируса, из-за других вещей, выборов. Но на самом деле бюджет ведь масса замечаний к нему. Нам надо увеличивать там финансирование медицины, нам надо увеличивать социальные выплаты, снижение выплат силовиков. Там масса замечаний. И этот процесс тоже нужно делать. А самое главное еще, что местные органы власти, которые избраны, они должны видеть, что есть баланс между центральной и местной властью. Потому что до этого было противостояние. Центральная власть обвиняла местную, местную – центральную. Вот это надо прекратить, потому что в сегодняшней ситуации надо всем объединиться и решать проблемы, которые, решения которых ждут люди. Вот это главное, что я хотел сказать. Пане Юрію, ну, оскільки ще немає остаточних результатів, всі ми оперуємо екзит-полами, але ж паралельно штаби вели свої підрахунки, в тому числі і ваш штаб. От якими даними ви володієте? Ну, я доволен результатами выборов нашей политической силы, потому что мы победили в 6 областях. Первое место у нас Донецкая, Луганская, Запорожская, Николаевская, Херсонская, Одесская. У нас в 3 областях 2 место, это Сумская, Днепропетровская и Харьковская. Мы представлены в Центральной Украине, у нас представительство в Западной Украине, что важно очень для того, чтобы иметь возможность влиять на ситуацию там. Я хочу, чтобы это быстро закончились подсчеты. У нас примерно около 100 обращений правоохранительных органов по фальсификациям, которые допущены, которые только с нашей стороны выявлены. Я надеюсь, что это будет решение принято, поскольку это не последние выборы и надо наводить порядок. Но в целом мы довольны выбором. У нас вообще уникальный случай. Я хочу просто сказать, вот Александр Попов рядом со мной сидит.
Он занял второе место на киевских выборах после мэра Кличко, действующего мэра. Это уникальная ситуация. Я так говорю, почему? Потому что это было всегда для нас очень знаково, чтобы в столице мы были представлены. И вот это занятие второго места, это свидетельство роста авторитета нашей политической силы. Я надеюсь, что так будет и дальше. И второй, и наш коллега Николай Скорик, это он будет участвовать во втором туре в борьбе за пост мэра Одессы с действующим мэром Трухановым. И мы тоже рассчитываем, что мы там победим, потому что у нас есть все основания считать, что наш потенциал там есть, он очень большой. Дякую. Якщо продовжувати цю думку, то точно можемо зараз сказати одне, навіть оперуючи екзит-полами, підрахунками штабів, що партія «Слуга народу» втрачає своїх прихильників. Пане Олександре, а де 73%, котрі були ще минулого року? Ну, це взагалі не можна порівнювати, на мій погляд, тому що тоді 73% избирателей, это в том числе те избиратели, которые голосовали и против Порошенко, и против старой системы. Тогда было два фаворита. Зеленский, Порошенко, понятно, что давали голоса. Когда палитра такая огромная, партии, в том числе даже региональных каких-то проектов, которые действуют не только в пределах области, а даже в пределах городов в отдельных случаях, понятно, что на результаты такие нельзя рассчитывать. Но здесь нужно помнить то, что партия «Слуга народа», она набрала наибольшее количество мест, и в областных, и в районных, и в ОТГ, и во всех советах, всех уровней. Понятно, что, наверное, были ошибки. Здесь нужно об этом честно говорить. Поздно было запущено парстроительство. Возможно, нужно было кандидатов в больших городах на мэрские должности готовить заблаговременно. Я лично выступал за то, чтобы мы стартовали еще в момент, когда присягнули народу Украины как народные депутаты в сентябре предыдущего года, сразу же запускать процесс строительства партии. Был турборежим, так называемый. Были допущены ошибки. Но самое главное, что эти местные выборы, они прошли. Спасибо, правда, тем избирателям, которые не побоялись коронавируса, которые точно знают и являются активными гражданами, проголосовали, пришли на участки. За это им большая благодарность. Почему такая явка была? Это помимо коронавируса, наверное, то, что люди устали от этих всех политических баталий, противостояний, фейков, сливов, компроматов и так дальше. Наверное, это тоже повлияло. И здесь не нужно снимать ответственность с партии власти однозначно. Но, знаете, любая избирательная кампания, когда заканчивается, нужно работать над ошибками, нужно двигаться вперед. И у нас будет легитимно избранные представители местных органов власти, с которыми центральная власть и президент, и парламент должны коммуницировать и работать. Потому что местная власть, это абсолютно отдельная у нас частица власти, с которой точно нужно коммуницировать, взаимодействовать. Это не вертикаль, потому что многие президенты точно считали, что это их подчиненные. Это партнеры, с которыми нужно постоянно вести диалог. Так, я думаю, що ви маєте рацію, тому що навіть наші колеги звертали увагу на те, я маю на увазі журналістів, звертали увагу на те, що зазвичай на місцевих виборів була явка нижчою, так? І цікаво, чому саме цього року, адже саме цього року ці вибори, вони важливі. Ми всі знаємо про ті зміни, котрі почнуться вже ось-ось, наступного, здається, так? І бюджетні, і... Далі дополнительне повноваження. Для нас головне те, що в національному масштабі децентралізація завершається, те, що депутати зможуть дійсно приймати рішення на місцях. І ми відійшли від політики, коли хотіли окремі політичні партії запретити регіональні проєкти, залишити тільки національні. Ми дали можливість народу України вибрати тих, кого вони вважають потрібним. І в цьому, мабуть, була і задача партії влади і президента. У мене питання до Артура Герасимова. Чи поділяєте ви думку, що торік українці голосували не стільки за Зеленського, скільки проти Порошенко? І якщо так, то за кого вони голосували зараз? Дивіться, коли тут говорять про 73%, люди не винні. Тому що їх просто відверто обдурили. Бо та кількість брехні і в обіцянках пана Зеленського, і відносно конкурентів, вона зашкалювала. І зараз, ви бачите, місяць за місяцем вся ця брехня осипається, і люди бачать правду. Вони бачать, що їх просто надурили, і Зеленський брехав. Це, що стосується тих виборів. Що стосується цих, щиро дякую всім українцям, хто прийшов на виборчі дільниці. Тому що це дійсно було дуже важливо. Особливо дякую всім, хто проголосував за Європейську солідарність. Нагадаю,
Європейська солідарність – це єдина політична сила, яка зайшла в усі, без виключення, обласні ради, де були вибори, яка зайшла в усі, без виключення, міські ради обласних центрів, де були вибори. І я б хотів подякувати всім, хто голосував за Європейську солідарність, особливо виборцям в Одесі, в Херсоні, Миколаєві, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Харківщині, в Слов'янську, Краматорську, Старобільську на Луганщині. Тому що це сьогодні єдина партія, яка зшиває країну, тому що вона має представництво від Луганщини до Ужгорода, від Чернігівщини до наших південних областей. І питання ваше було про явку. Ви знаєте, зіграло дуже серйозно дві речі. Перша – це те, що команда Зеленського повністю програє боротьбу з епідемією. І, вибачте, їм 6 місяців тому виділили гроші. Що вони зробили? Вони їх закопують в асфальт, причому корупційно закопують. І зараз пішли більше. Навіть після того голосування минулого тижня в парламенті, коли їм вже чітко розписали покроково, що треба робити, вони послухали з паном Зеленським. І знаєте, що зробили? Виділяють гроші на серіали. Тобто для них свати сьогодні знімати важливіше, ніж допомагати людям купувати, вибачте, пульсоксиметри, ШВЛи. Ви зараз про виділення з ковід-фонду? З ковід-фонду, саме. От ви розумієте, це вже, ну як це пояснити? Серіали замість допомоги людям. Ну це, вибачте, як на мою думку, це чистий кримінал. І друге питання – це розчарування сьогодні владою, яка, вибачте, чого не торкається криза? Економіки торкнулися, вона почала валитися. Підкреслю, задовго до коронавірусу. Боротьба з епідемією – повний завал, нічого не робиться. Зараз вони розпочали конституційну кризу. Що стосується міжнародці, от дивіться, двоє загиблих, 5 поранених, з яких один дуже тяжко поранений, ви знаєте, снайпером. Це оце ціна, яку платить Україна за те, що пан Зеленський заглянув в очі Путіну. Що він там побачив, не зрозуміло, але після того нашим військам забороняють використовувати дрони, аеророзвідку, забороняють стріляти у відповідь. І ось це плата за такі речі. І тут провал. І саме тому, ви знаєте, оце була дуже така серйозна причина, чому люди, і оце розчарування в Зеленському привело до того, що люди не пішли на дільниці. Але державні політичні сили не дадуть країну повністю спустити в прірву хаосу, куди її толкає команда Зеленського. Дякую, пане Артуре. Взагалі, в мене особисто виникає враження, що українські вибори – це шлях від розчарування до розчарування. Знаєте, кожен раз розчарувалися в одному, голосуєте за іншого і так далі. Але тим не менше, давайте. Що партія «Європейська солідарність» тільки що сказав, що вони проти патріотичних фільмів. Прошу зафіксувати це всіх журналістів. Виступили проти патріотичних фільмів в Україні. Ну, сказано цього не було. Сказано було просто, що виділяється з ковідного фонду. Скажіть, пане Олександре, чи правда, що з ковідного фонду замість медицини гроші були виділені на серіали? Правда чи ні? Так чи ні? Одна дуже проста відповідь. Є бюджетний процес, і ми можемо не погоджуватися з тими рішеннями. Так чи ні, пане Олександре? Ну, ви ж опитний депутат. Ви знаєте, що якщо не успіваєте використовувати... Пане Олександре, так чи ні? Ми всі знаємо, що так, тому що це пройшло точно у новинах. Ви знаєте, але «Слуга народу» не хоче казати так. Ні, так я ж не в бюджетній комітеті, я не представляю. Ми ще не про бюджет. У нас ще не говорив Петро Олещук. Так, уважно слухає, но до нас приєднався експерт. Петро Олещук. Прошу. Так, будь ласка, прокоментуйте, все те, що ми зараз обговорювали стосовно виборів, зараз пролунала думка, що, можливо, ці результати об'єднають країни, лунають інші думки, то об'єднають чи роз'єднають? Ну, а крім того, можна я ще додам, якщо вибачиш. Дивіться, у нас ситуація ж яка? Що у містах, ну, переважно, якщо судити із екзит-полів, з попередніх даних, перемагають чинні мери. А у міськрадах, райрадах «Слуга народу» точно не набирає, ну, точно, не точно, але, ймовірно, не набирає більшості. То чи не буде в нас, знаєте, як це, чи потрібно буде домовлятися? І можна я тоді додам, чи не вийде так, що президентська сила буде на місцях в опозиції, або, можливо, в нас з'являться нові несподівані альянси «Слуги народу» з
іншими політичними гравцями на місцевому рівні. Про готовність ми зараз запитаємо. Так, але... Дякую за запитання. Воно насправді досить цікаве. Першу хотів би відповісти стосовно шиває чи не шиває. Тут варто нагадати, що загалом, як на мене, то електоральна картина на основі тих даних, які зараз є, а остаточних даних ми не маємо, я лише можу спиратися на ті дані, які є. Звісно. Вона суттєво змінилася насправді. Що я маю на увазі? Що ми не можемо говорити про жорстке регіональне районування України згідно до політичних уподобань. Тому що з одного боку справді і «Слуга народу» рівномірно представлена по всій території України, а «Європейська солідарність» справді показала дещо кращі результати на Сході, але так само ОПЗЖ показало кращі результати, ніж на попередніх виборах в центральних регіонах України. Тому, насправді, от знаєте, такого жорсткого сегментування України, як було раніше, у нас зараз немає на цих виборах. І загальна тенденція підкріплюється тенденцією дуже серйозного результату місцевих локальних політичних проєктів, орієнтованих в першу чергу на місцеву еліту, переважно на чинних міських голів тощо. Таким чином, справді, картина стає такою достатньо специфічною в тому контексті, що я дивився ті дані, які є, в чималу кількість місцевих рад заходить 5 фракцій, 6 фракцій і навіть 8 фракцій. Звичайно, що за таких обставин вони будуть просто змушені домовлятися, будуть змушені вибудовувати місцеві конфігурації, хоча вони не зобов'язані їх якимось чином формалізувати. Цієї потреби немає, тому що це не Верховна Рада, там коаліцію створювати не треба. Але в будь-якому випадку, я, ви знаєте, більш оптимістично на це дивлюся, тому що, як показує досвід, на місцевому рівні вони домовляються набагато більш ефективно і продуктивно, аніж на загальнонаціональному рівні. Але справді якісь цікаві альянси, цікаві конфігурації швидше за все будуть на місцевому, регіональному рівні. І тут, ви знаєте, як завжди, от коли ми говоримо про місцеві вибори, ми вже з вами все встигли проаналізувати, хто виграв, хто програв. Але найголовніше буде, як на мене, те, хто і яким чином візьме участь у формуванні оцих самих фактичних коаліцій на місцевому рівні. Хто буде брати провідну роль, системоутворюючу роль у їх формуванні. Це, мабуть, найважливіше. І, звичайно, що ті політичні сили, які здобули, наприклад, там відносну перемогу, вони будуть на це претендувати. Але не факт, що вони справді будуть системоутворюючими по відношенню до коаліції. І це загалом проблема. Чому проблема? Тому що мета ж виборів не просто там, наприклад, що політичні сили позмагалися, хтось вийшов вперед, хтось залишився на другому, третьому місці. Мета – це формування дієздатних органів самоврядування, які вже буквально зараз будуть змушені вирішувати ну просто неймовірний обсяг задач. І задач справді дуже багато, і тут уже знову ж таки це питання до місцевих конкретних партійних осередків, до локальних проєктів, до загальнонаціональних проєктів, про те, що от вони повинні будуть якомога швидше, буквально в умовах цейтноту, сформувати дієздатну конфігурацію. І це найбільший, я думаю, результат і найбільша задача цих виборів. Дякую, пане Петре. Пане Івченко, пане Вадиме, а ви хотіли прокоментувати, наскільки я пам'ятаю? Так, і пані Машинець також, немає, бачу, хотіли прокоментувати. Ви наступне тоді. Давайте. Я не прокоментую, я позицію скажу. Дивіться, у нас відбулись місцеві вибори. Я тут підтримую Юрія Анатолійовича. По-перше, потрібно людям подякувати. В такій напрузі все відбувалося. З пандемією, з ковідом, психоз масовий. І ті, хто прийшли, вони дійсно зробили свій вибір. І той вибір у нас сьогодні очевидний. Ми сьогодні бачимо реально, що є регіональні проєкти в більшості містах обласного значення, які взяли провідні позиції. То ли це пропозиція, то ли це довіряє ділам і так далі, і так далі. Ми, як депутати, їм дали кошти, вони фактично активізували свою політичну діяльність, і сьогодні вони зробили удар в Києві, вони зробили свої політичні проєкти, які взяли чільне місце. Друге – це самовисуванці. Ми знаємо, що до 10 тисяч і більшість депутатів фактично було самовисуванця. Ми маємо чітко розуміти, що третина депутатів обиралася в сільських радах. Третина. Якщо бачити регіональний аспект, то ми побачимо дійсно поділ з однієї сторони – це одна політична сила, зі сходу – це інша політична сила. Але якщо ви подивитесь рівномірність політичних сил, тобто, наприклад, Батьківщина 7,7 у Львівській області,
і 6, наприклад, на Дніпропетровщині. 12% – це Сумщина. Маємо свого міського голову. Що це означає? Це означає, що різні політики по-різному сприймаються на різній території. І сьогодні «Батьківщина», вона повністю взяла рівномірність по всім радам. Я вам більше скажу, коли ми побачимо кількість депутатів, які обрані від певних політичних сил, в тому числі на мажоритарки, і проаналізуємо, то ми побачимо не таку радужну картину для «Слуг народу». Я знаю особисто громади, де «Слуги народу» набирали нуль. Просто нуль. І це в Київській області вони набирали в Білосерківському районі, що в одній, що в іншій громаді нулі. Дякую. І закінчуючи, і закінчуючи, я скажу, що, ви знаєте, отут колега сказав, фактичні місцеві коаліції. Та ви знаєте, людям байдуже, яка фракція чи партія голосує за каналізацію, людям байдуже, яка фракція чи партія голосує за ремонт під'їздів і так далі. Я думаю, що там мають бути голосування таке, щоб відповідало вимогам громади. Громада, щастя людини звідки починається? Коли він виходить зі свого будинку або зі своєї квартири, він бачить освітлену вулицю, він бачить лавочки, він бачить чисті під'їзди, він бачить освітлення, ліфти і так далі. Ви і повірте, кажете, якщо до цього щастя будуть голосувати як одні політичні сили, які представлені на Сході, так і інші політичні сили, які представлені на Заході, повірте, люди будуть дякувати всім, тому що вони подякують тому щастю, яке є сьогодні в їхніх дворах. Тільки головне, щоб під виглядом цього об'єднання не відбувався такий спільний дерибан місцевих бюджетів, а як ми знаємо, то зараз ці бюджети набагато більш привабливі, і під виглядом ремонту каналізації можна робити різні речі. От, пані Мишенець, ви тягнули руки, от цікаво, чи дійсно тягну, бо не можу спокійно треба слухати. Нам очікувати якісь несподівані такі альянси для влади на місцевому рівні? Дивіться, ми, можливо, якщо можна, навіть назвіть, з якими партіями готові об'єднуватись, а з якими ні, в жодному разі. Давайте почну трішечки далі. Можливо, це якісь, знаєте, там чоловічі ігри, мірятись чимось, ну, рейтингами я маю, звичайно, на увазі. Це сексистська заява. Але ні, абсолютно ні. Але я хочу сказати про те, що насправді має виграти народ, суспільство. Бо це про місцеві вибори. Це не конкурси краси, це не якісь там інші конкурси. Це про місцеві рішення на у кожного з нас. Під будинком, під вікнами, на дорозі, в садочку і так далі. Тому хочу просто закликати всіх припинити нарешті ці дискусії. Важливо просто усвідомити, що «Слуга народу» все ж таки за кількістю мандатів на першому місці. І порівняно з тим, що ми мали нуль, тобто ми не були представлені в органах місцевого самоврядування, а зараз, добре, ще невідомо, але за попереднім підрахунком, за паралельними підрахунками, і колеги про це дуже добре знають, ми дійсно перемагаємо. Ми по всій території України, у більшості громад. Це перший аспект. Другий аспект, от пан Герасимов, чому я так реагую? Коли він порівнює рейтинг президента та рейтинг нашої політичної сили на місцевих виборах, він, мабуть, забув, що в 2015 році, коли так само були місцеві вибори, так само рейтинг їхньої політичної сили був менший. Але навіть при такому розкладі вони мали дуже велику карту покриття щодо місцевого самоврядування. І що ми маємо? Деякі політичні сили такі, знаєте, мастодонти, можна сказати, вони порівнюють чомусь свої результати ці з нашими. Хоча вони мають порівнювати свої результати ті, які були в 2015 році, з тими, які вони мають. Якщо уважно проаналізувати, так, щоб не йти в деталі, то багато хто багато що втратив. Чому? Тому що вони просто не змогли показати людям, що вони зробили. Де ті лавочки, де ті кошти на дорогу, де ті кошти на садочок. І тоді «Слуги народу» не було, і Зеленського тоді не було. І це треба людям сказати. Подивіться, кого ви обирали, загляніть в оті свої результати 15-го року. І подивіться, що вони вам зробили. Це перший момент. От. А другий момент щодо альянсів. У мене тут думка така. Не має бути оцих пафосних коаліцій, альянсів і так далі. Мають бути ефективні рішення нарешті. Ефективне рішення в кожному конкретному випадку. Законодавство не вимагає, абсолютно правильно було сказано. Тут не може бути оцих розмов. Тобто ви фактично про те саме, про що говорили до вас, так? Що місцеві проблеми? Я за ефективні рішення з різними політичними силами на рівні місцевих проблем. Ніякої політизації не має бути, ніяких, знаєте, таких відходів в ідеології. Тут вирішуються місцеві проблеми. Все. На цьому крапка. Дякуємо за вашу позицію. Я хотів нагадати один дуже важливий момент. Один з ваших колег з фракції «Слуга народу» сказав шикарну фразу.
Каже, ви знаєте, це було перед виборами. Кандидати від «Слуг народу» змагаються зараз і борються не проти чинних мерів. Вони борються проти успішної реформи децентралізації Петра Порошенка. Це сказали представники вашої фракції. Це коментар. Почули таку думку? Що мери борються за великий бюджет. Давайте почуємо думку Миколи Скорика, який, до речі, якраз і бере участь у місцевих виборах, і, до речі, ще й продовжує. Так, абсолютно. От про місцеві альянси та про причини того, що влада втрачає довіру. Ну, первое, я не буду оригинален. Я тоже хотел бы поблагодарить избирателей и тех, кто отдал, в целом всех, кто пришел на выборы, тех, кто отдал голоса за нашу политическую силу. В Одесской области, в которой я работаю, являюсь руководителем городской организации нашей политической силы, оппозиционная платформа «За життя», мы стали лидерами. Я очень благодарен моим землякам-одесситам, которые отдали за меня голоса в первом туре и дали возможность соревноваться с действующим мэром во втором. Социология показывает, что очень высокие шансы на победу, и мы будем делать все для того, чтобы не просто победить, а оправдать доверие наших избирателей во всех советах, с тем, чтобы доказать людям, что мы можем реализовать то, с чем шли на выборы наша команда. И в Одесском областном совете, в городском, в ОТГ мы действительно выиграли мэров в ряде крупных городов Одесской области, такие как Болград, Белгород-Днестровский, Кодыма на севере Одесской области, это практически Винницкая область. Предстоит большая сложная работа. Что касается большинства вот, этого, вот этой дискуссии. Действительно, я работал в органах местного самоуправления. В 2006-2010 году я возглавлял Одесский областной совет. И могу вам сказать, что у нас не было как бы, понятия там, коалиция или большинство. По разным вопросам оно, я согласен, оно варьировалось. Потому что местные советы это в первую очередь хозяйственно-политический орган. И на первом месте стоят хозяйственные вопросы, вопросы жизнедеятельности громады, вопросы жизнедеятельности региона. И вот меня очень часто в период избирательной кампании спрашивали, с какими политическими силами вы готовы. Я говорил, что тогда и даже сейчас, я считаю, пока нету официальных результатов выборов, это преждевременно. Естественно, мы смотрим какие-то конфигурации, но для нас, и вот почему оппозиционная платформа «За жизнь» за эти годы, оппозиция, почему мы сохранили рейтинг, даже там по сравнению там, с 2015 годом и так далее, и серьезно его нарастили. Потому что в парламенте, в первую очередь, и в местных советах мы никогда не предавали интересы наших избирателей, никогда не меняли свою позицию в зависимости, там, не переворачивали ее на 180 градусов в зависимости от политической конъюнктуры. И по ключевым системообразующим вопросам, которые волнуют граждан не только на уровне страны, но и региона, всегда отстаивали их позицию. И, допустим, вот позиция мира, которую отстаивает наша политическая сила, при всем при том, что ее не решают местные советы. Почему люди поддержали нашу политическую силу? Потому что для них это краеугольный вопрос, и вопрос того, чтобы ребята не гибли на Донбассе, он волнует не только жителей Донбасса, но он волнует и жителей Одессы, Львова и всех городов Украины. У нас Украины, потому, очень мало часу, еще хотелось опять же, еще раз повторюсь, очень важно, чтобы мы в Советах действовали, исходя из интересов государственных интересов страны. Дякуємо. Дякую. Чи будуть такі дії подібні у Києві? Яка взагалі ситуація, пане Олександре? Ну, вот хочу, прежде всего, общее внимание обратить на некоторые системные проблемы, которые ну, и других крупных городов касаются, но в Киеве это система, которая сформирована где-то с начала 2000-х годов. Вот внешняя оболочка происходящих выборов соответствует демократическим. Но когда участвуешь глубже, ты понимаешь, что это настолько коррумпировано с политической точки зрения процедура и система. Ведь многое совершается за избирательным участком. Я имею в виду это вот эти сетки, о которых мы уже говорим много-много лет. И силами наблюдателей или членов комиссии, которые работают на участке, их выявить невозможно. У нас в Киеве были случаи, когда мы на улице это фиксировали, передавали правоохранителям. Но это единичные случаи, а работать надо системно, задолго до того, как эти выборы начинаются, причем правоохранительным органам, может даже и спецслужбам, для того, чтобы избежать этого. Что касается Киева, конкретизирую. На данный момент посчитаны голоса 5 районов.
Вот вы сказали, по стране 0,2% а районе в Киеве 10%. Залишилось. А у нас 50%. Угу. Вот у меня это вызывает вопрос. Но считать при малой явке в Киеве 6-7 дней голоса, это вопрос. Но есть еще один нюанс. Вот если даже взять эти 5 районов, да, посмотреть, ну так же не бывает, если все по-честному. Когда, например, на одном избирательном участке 54% отдают за кандидата, а рядом избирательный участок 46%. То есть разница между двумя соседними домами, где проживают люди, около 8%. Да тут явно технологии уши торчат. Но на это же надо було реагувати. Ми якраз про це будемо говорити у третьому блоці. Зараз, на жаль, нам треба йти на рекламу. Але ми повернемося за 10 хвилин і якраз будемо говорити і про порушення під час голосування, і до виборів, і про те, яке значення ці вибори матимуть для України. Так, і також матимемо цікаве включення з регіонів, тож не перемикайтесь, ми скоро повернемось. Ще раз добрий вечір. Ви дивитеся спеціальний проект «Подробиць. Мир чи війна?» І це третій блок розмови. І в ньому ми будемо говорити про порушення під час голосування і під час агітації на місцевих виборах. Вибори 2020 стали рекордними не лише через низьку явку, а ще й через масові порушення. Загалом понад 600 кримінальних справ відкрила Нацполіція. Це було ще до дня голосування. І це передовсім підкупи, відмови реєстрації кандидатів. Ми зараз маємо пряме включення з Маріуполя. І от як повідомляють, там же після підрахунку всіх протоколів із мокрими печатками в однієї з партій, яка не проходить у міськраду, різко зросли відсотки. І що саме там відбувається, зараз запитаємо у Володимира Клименка. Він координатор партії «Опозиційна платформа за життя» у місті. Пане Володимире, добрий вечір. Що сталося? Добрий вечір всім присутствуючим в студії. На самом деле все очень просто. Мы собрали все бюллетени, не бюллетени, протоколы с каждого избирательного участка с мокрыми печатями, провели параллельный подсчет, и по нашим подсчетам на сегодняшний день Мариупольский городской совет проходит 4 партии. Первая партия с 42% – это блок действующего мэра. На втором месте мы, партия «Оппозиционная платформа за жизнь» с 35%. Третье место занимает партия «Шария» 7,9%. На четвертом месте это партия «Сила людей» 6,1%. По нашим подсчетам партия «Слуга народа» не проходит. То есть по нашим подсчетам она набирает 4,65%. Потом начинается самое интересное. То есть с избирательных участков участковые комиссии сдают эти протоколы в районные комиссии. 4 района у нас в Мариуполе. И вот после того, как районные комиссии идут сдавать эти бюллетени, интересно, у блока действующего мэра пропадает ровно такое же количество голосов, которое добавляется у «Слуги народа». Я начну с того, что изначально напечатано было бюллетеней на 341 меньше, чем их выдано на избирательные участки. Ну, для сравнения, напечатано в типографии было 517 700 бюллетеней, а на избирательные участки выдано 518 100. То есть 341 бюллетень, если точно указывать, это при нынешней явке 0,42%. Всі ці нарушення зафіксовані. Фактично мова йде про фальсифікацію результатів виборів на користь однієї з партій. Чи ми неправильно розуміємо? І друге, чи є звернення до правоохоронних органів?
Совершенно верно. Наши юристы подготовили все необходимые документы. Это простые цифры, это простая математика. Подготовлены все необходимые документы. Мы обращаемся в окружной суд по этому поводу. Более того, я хочу сказать, партия действующего мэра добровольно, я так понимаю, отдала свои голоса партии «Слуги народа», потому что от «Слуги народа» первым номером идет заместитель действующего мэра. Для того, чтобы протянуть эту партию, вот эти махинации были и произведены. Ситуація зрозуміла, ми вам дякуємо, сподіваємось, що все ж таки в Маріуполі вибори відбудуться чесно, та повертаємось до дискусії в студії. Знаєте, я хотів звернути увагу на цей момент. Він ще раз підкреслює, наскільки важко сьогодні зберегти результат, тому що на відміну від виборів 19-15, які всім світом були визнані демократичними, на цих виборах ми вже не говоримо про це опитування, яке вони робили заради піару і підтягування рейтингу, але зараз ви бачите, шокується з результатами. І тому, наскільки цінними є, наприклад, результати Європейської солідарності в тому ж Краматорську, Слов'янську, Старобільську, де під тиском влади ми їх зберігаємо, ви бачите, шокується. Але це ж не поодинокі випадки. Я вам чесно скажу, наприклад, в Кривому Розі та сама ситуація, фальсифікація на користь «Слуги народу», вже йде заява в правоохоронні органи. Третє питання, це ж Дніпропетровщина, Верхньодніпровськ, психоневрологічному диспансері. Були відмінені вибори через великі фальсифікації, тому що там, ну, вибачте, люди голосували чітко, як казав санітар, бо санітар в кабінку заходив і чітко навіть пацієнти голосували. І психоневрологічний диспансер проголосував за «Слугу народу». Чому? Тому що керівник цього диспансеру балотується від «Слуги народу» в відповідну місцеву раду. Ці вибори були скасовані територіальною виборчою комісією, не заспокоюються. Вони ще й в суд пішли для того, щоб довести, що ці фальсифікації, з їх точки зору, є нормальним голосуванням. А що вже казати про передвиборчу кампанію, коли ви пам'ятаєте, опозиційним партіям просто не реєстрували їх списки. Той же Кременчук візьмемо. Позиція зрозуміла. Давайте у нас короткий блок. Вадим Івченко, будь ласка. Я тут з колегою погоджуюсь. Брудні технології вже після голосування. Колеги, ми чітко з вами розуміємо, що сьогодні в обласних радах усіх ще нема фінальних протоколів. Чому? Тому що дотягуються безпосередньо голоси за певні політичні сили. Дотягуються. У когось забирають, комусь додається. Те ж саме відбувається в міських радах, тому що кожен розуміє свою позицію. Це небагато, але повірте, це ті 10%, які можуть показати, що вибори на певній території є такими, що фактично не відповідають волевиявленню людей, і вони є сфальсифікованими. Я більш ніж впевнений, що і в Києві, в тому числі, мають бути і другий тур. Тому що, коли показують соціологічні дослідження, там 49 з копійками, а коли ми бачимо постійно за 50, 51 і так далі, ми ж чітко бачимо, що дотягуються на певних дільницях, і це не тільки Київ, дотягуються на певних дільницях голоси за політичні сили. Що це означає? Це означає, що зараз, саме зараз, відбувається захист голосів всіх політичних сил. І там, де є члени дільничних комісій, які намертво стоять і не продаються, то там ніхто нічого не дотягне. Там, де продаються члени дільничних комісій, там дотягуються і, відповідно, переписуються протоколи. Я більше скажу, що коли починають дивитися на бюлетені, їх вже ніхто не дає рахувати. Тому що немає сьогодні, скажімо, такої можливості, крім судового рішення, швидкого судового рішення, щоб перерахувати бюлетені. Тому, вибачте, коли 300 людей проголосувало за одну людину, а показують йому 500 і так далі, це зараз перевірити у зв'язку з перерахуванням бюлетені неможливо. Тільки через рішення суду, коли всі, скажімо, ці бюлетені відкриють, і по всім партіям, по всім кандидатам, в обласну, в районну і на місцеві вибори перерахують. Тому, на моє велике переконання, є сьогодні такі виборчі колізії, коли нам потрібно змінювати законодавство і давати можливість дільничній виборчій комісії швидше рахувати і приймати відповідні рішення. Дякую. Пане Миколо. Я, вы знаете, наблюдая за этой дискуссией, я вспомнил, там много анекдотов есть про теорию относительности. Вот коллега из «Слуги народа» сказал, там у нас не было депутатов, а сейчас у нас мы во всех советах представлены. Действительно, по сравнению с нулем, любая позитивная цифра – это плюс. С другой стороны, я не согласен, когда говорят, что эти выборы – самые грязные выборы за всю историю. Я участвовал во всех выборах
практически начиная с 98 года, могу вам сказать, что, допустим, выборы 2015 года, Артурович, были намного более грязными, чем на сегодняшний день, когда батальоны просто выносили все, что они хотели, и это отдельная тема. Я думаю, что сейчас, вот я хотел поблагодарить всех членов избирательных комиссий, которые честно делают свое дело и отстаивают результат. Когда говорят, что долго считают, да, есть пересчеты, очень сложный бюллетень. Каждый бюллетень очень сложный, и вот для того, чтобы правильно его заполнить, надо быть профессиональным выборщиком, как в Соединенных Штатах Америки. То, что члены комиссии уже несколько, там, фактически неделю, они практически не спят и занимаются подсчетом голосов, им надо сказать огромное спасибо. Честно вам скажу, я не буду скрывать, я как, ну, фактически уже участник, рано еще говорить, второго тура, я мысленно уже, наверное, там, и для меня как бы ключевые моменты немножко... Я понимаю, что могут быть какие-то колебания в окончательных результатах. Еще раз повторюсь, для того, чтобы не допустить фальсификации, вот наша политическая сила, мы заполнили все квоты нашей политической силы, мы участвовали во всех жеребьевках, и мы постарались сделать так, чтобы на всех участковых и территориальных избирательных комиссиях мы имели представительство, для того, чтобы там были профессиональные и порядочные люди. Но сейчас действительно для меня вопрос это в том, что вот и не только в Одессе, во многих городах будет второй тур. Я очень надеюсь, что и в Киеве вместе с моим коллегой Александром Павловичем Поповым. Важно, чтобы, вот еще раз повторюсь, я говорил в предыдущей части программы, что местные советы – это хозяйственно-политический орган. Мы должны показать людям, что мы предлагаем и что будет в следующие 5 лет, что мы сможем реально реализовать. Не красивые планы, там, нью-васюки, а то, что действительно можно сделать пошагово, честно и порядочно исполняя свои обязанности, подходя профессионально к решению тех проблем, которые стоят перед регионами. Я думаю, что это самый главный вопрос для всех политических сил, вне зависимости от их окраски, а то, что они представляют, там, в каких-то регионах превалируют парламентские политические силы, в каких-то регионах превалируют местные политические силы. Во многом это показало все-таки вопрос личности. То есть народ реагирует на человека. Вот яркий пример – это Харьков, где Кернес ни разу не появился на избирательном участке в силу, дай ему Бог здоровья, в силу своей болезни. Но харьковчане показали, что они за своего мэра, показали, что они действительно желают ему здоровья, и показали, что они желают ему выхода из кризиса. Мы были политическими оппонентами с Геннадием Адольфовичем на этих выборах, наша политическая сила с ним. Но я в данной ситуации хочу сказать, что роль личности, она очень важна. И вот пересечение нормальной, четкой, понятной идеологии, и подкрепленная личностными качествами, я думаю, это залог ну, такой здоровой политики не только на уровне региона, но и на уровне страны. Ну, мабуть, знаете, в період... Маленький коментар, коли... тут торкнулися комісії, маленькі, да? В мене, я закликаю владу, тут представники «Слуга народу», після закінчення виборів безкоштовно всім членам дільничих і територіальних виборчих комісій зробити тести ПЛР. Безкоштовно. А от давайте почуємо владу, пані Машинець. Всім жителям країни, а не тільки членам комісії, тому що зробити безкоштовні тести ПЛР практично невозможно нігде. Це треба чекати 10 днів, коли вже владу, можливо, якраз зробити безкоштовні тести. І протести, і про все інше. Ми зараз можемо перейти давайте, ближче до глобальної теми коронавірусу. І дуже правильно було згадано про Кернеса. Хочу нагадати, що два мери, які були лідерами, да, цієї передвиборчої, скажімо так, боротьби, виграли. На жаль, виграли. Ну, виграли, да, просто немає 100%. На жаль, не дожили до цього результату. І тут потрібно дійсно не просто висловити подяку тим членам виборчих комісій, які дійсно, ризикуючи своїм життям, рахують ці голоси, тому що на місцевих виборах важливий кожен голос. Інколи різниця всі 10-15 голосів, вона має надзвичайне значення, тому що дуже багато кандидатів. Але послухайте, давайте не будемо ідеалізувати. Хтось ризикує здоров'ям, а хтось ризикує навіть свободою. Бо ми зараз чули, що деякі члени комісії зараз займаються мухляжом, вибачте. Вони там комусь домальовують, десь відмінусовують. Абсолютно, ви чітко сказали. Тому давайте не всім дякувати. Але з іншого боку хочу сказати так. Той, хто покращив свій результат, той, в принципі, не нарікає. Да? Той, хто трішечки погіршив, вибачте, будь ласка, колеги, ті нарікають. У нас так само є претензії. От, наприклад, Васильківська об'єднана територіальна громада.
дуже велика кількість порушень. 15, так, якщо я не помиляюсь, кримінальних проваджень. Тому і так само стосується інших. Колеги з різних областей фіксують такі моменти, коли просто купами, якимись скрутками, знаєте, такими кидали ці бюлетені з одним кандидатом, однієї там певної політичної сили. Інколи це політична сила національного рівня. Це неможливо зробити. Інколи мова йде про місцеві еліти. І хочу тут звернути увагу. Знову всі, звичайно, влада завжди несе відповідальність. Монобільшість себе не знімає відповідальність. Але давайте чесно собі скажемо, що монобільшість нас на велике і превелике щастя не є чемпіоном маніпуляцій. Бо, як мінімум, немає такого багаторічного досвіду в цих маніпуляціях. Хто цим займався? Чи це питання до місцевих еліт так званих, да? Чи це питання до дуже наших, ну, скажімо так, досвідчених колег у виборчих процесах, так само, це інше питання. Але це питання до правоохоронних органів. Я закликаю зараз не електризувати наше суспільство, воно і так не електризоване просто цими підготовкою до виборів. Давайте, якщо є порушення, фіксуємо, досліджуємо. Якщо порушень немає, вітаємо переможців і закатуємо рукава і просто приступаємо до роботи. От і все. Дякую, пані Олено. Панове, до всіх питань, насамперед до Петра Олещука як політичного експерта. І я хочу наголосити на тому, що в нас залишилося буквально 6 хвилин, а вас тут семеро, а мені ще треба, нам з Романом треба ще попрощатися, тому дуже коротко. Дивіться, ситуація в нас яка? У нас є епідемія, в нас є пандемія ковіду, так? Епідемія, пандемія, медики мене поправлять. В нас є вибори з дуже не, ну, невідомими поки що, але вже не дуже звичайними, скажімо так, результатами. Це друге. І третє, в нас є історія з Конституційним судом, яку ми обговорювали у першому блоці. Привіт всім, хто пропустив. Чи означає це, чи дасть оце все, три цих елементи, оцей магічний, магічне явище, вибачте, що в таких термінах, дострокові вибори до парламенту, пане Петре? Я підстав для дострокових виборів до парламенту не бачу через декілька причин. Олександр Попов. Перша причина, дуже серйозна фрагментація суспільства, яке засвідчили вибори, це означає, що будь-який варіант виборів робить дієздатну коаліцію достатньо малоймовірною. По-друге, це достатньо складне питання щодо нинішніх депутатів і можливості їх переобрання, отже зацікавленість депутатів в дострокових виборах в цій ситуації сумнівна. Ну і загалом незрозумілість політичного ландшафту, я думаю, що він чекає достатньо серйозну реструктуризацію, достатньо серйозні зміни. Тому в цій ситуації, ну, говорити про вибори достатньо складно, тому що, ви знаєте, всі говорять, от я слухав всі політичні сили, всі говорять, хто програв, а хто переміг. Оце найголовніше питання. І відсутність однозначної відповіді на це запитання, як на мене, і ускладнює постановку питання саме про дострокові вибори саме чому? Зараз. Чому є відповідь? Місцеві еліти перемогли. Місцеві еліти, але вони ж не інституціоналізовані в якусь одну партію, яка би могла претендувати, наприклад, на місця в Верховній Раді. Олександр Попов. Якщо говорити о досрочних виборах, ви вопрос задали, то у нас в стране так динамічно розвивається ситуація, що я вам скажу, можна вечером уснути при одной власті, а утром проснутися при другой. Я утрирую, звісно, але реально мы находимся в непредсказуемом положении. Возвращаясь к нарушениям выборов, я вот начал говорить о системных таких моментах, как, например, там сетки, которые за территорией избирательных участков. Но есть еще одна проблема, которая на этих выборах явно играла роль, особенно в Киеве. Дело в том, что из 20 участников процесса, кандидатов на должность городского головы и политических партий, только несколько, 6 или 7, имели своих наблюдателей, имели своих членов в комиссии, все остальные нет. И когда те остальные набрали по 1, по 2, по 3% голосов, они уже за ними не следили, потому что, ну, нет перспективы в этом. Но за ними следили те, кто хотел добавить себе голоса. И это на самом деле происходило. Доказать это усилиями, например, наших наблюдателей, это просто невозможно. Потому что мы же защищаем свое. Мы свое никому не отдали. Но еще 16 проследить
результатов. Это практически нет. Это, конечно, должна работать система государства, очень жестко бить по рукам. И в конце концов, действительно, должны быть судебные решения, которые на примере покажут, что люди наказаны за то, что они совершают такие политические преступления. Но я не успел сказать в прошлом блоке, сейчас хочу поблагодарить всех киевлян за то, что они пришли на выборы, и что мы свои слова держим. Это наш принцип, мы обязательно будем работать на интересы киевлян. Спасибо вам. Пане Олександре, дякую. Далі, буквально по 20 секунд. У нас 3 хвилини. З урахуванням того, які проблеми зараз в протидії епідемії, з урахуванням того, які проблеми зараз в економіці, з урахуванням того, які проблеми зараз в міжнародці, з урахуванням того, які насуваються конституційні проблеми, ви знаєте, всього, чого не торкається команда Зеленського, там проблеми. Тому висновок дуже простий. Чим швидше зміниться центральна влада, тим буде краще для держави і для українців. Тобто фактично ви за позачергові вибори. Не буду питати, чи поділяєте ви цю думку. Влада непрофесійна, просто ваша думка. Дякую, зрозуміло. Дійсно, на час президентства Зеленського і нашої партії дуже багато по об'єктивним причинам неприємностей в країні случилось, катастроф, пожаров, COVID-19, экономический кризис, действительно, те трагедии, которые произошли, они негативно влияют на ситуацию, на дисбаланс политического процесса, который происходит. Я на сегодня могу твердо сказать, что я не вижу никаких оснований для досрочных парламентских выборов, потому что для этого нужны конституционные, в том числе, основания. Коалиция есть, работает правительство, парламент собирается и голосует. Будемо працювати однозначно і будемо працювати з усіми колегами з різних парламентських фракцій. Зрозуміла позиція. Дякую, пане Івченко. Ви знаєте, влада, монобільшість, Зеленський, нові обличчя, вони фактично не виправдали тієї довіри, ті 73%, які хотіли змін після Порошенка, вони не отримали відповідного результату. Тобто у нас не відбулось нічого щодо покращення життя людей, підвищення заробітних плат, скасування медичної реформи Уляни Супрун і безпосередньо так налагодження боротьби з пандемією, щоб кожен громадянин розумів, що його вилікують. Те ж саме відбулося і по виборам. Ми не впевнені в тому, що всі голоси будуть пораховані так, як віддали. Немає часу. І багато-багато іншого. Тому мені здається, що їм потрібно не тільки переформатовуватися, а потрібно визнати, що вони не справляються. Микола Скорик. Пане Микола. Ну, я думаю, я еще раз хотел поблагодарить всех избирателей за то, что они пришли, и выразить уверенность в том, что, вот действительно, еще раз повторюсь, эти выборы не самые плохие, и страну все-таки, несмотря на все проблемы, ждет позитив, я в это верю. А главное, на чем надо сконцентрироваться, это на борьбе на сегодняшний день с коронавирусом и с экономическим кризисом. Я думаю, вокруг этого надо объединиться. Думаю, що на цьому варто закінчувати. Ми завершуємо нашу розмову. Дякуємо всім і побачимося на Інтері. Позитиву вам усього, крім як у тестах на ковід. Абсолютно. Залишайтеся здоровими. На все добре. До зустрічі в ефірі.